зараз я запрошую до слова народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Ірину Фріз, народного депутата 8-го скликання Ігоря Лапіна і лейтенанта запасу Збройних сил України Ориста Каракевича. Прошу. Доброго дня, шановні глядачі. Насправді найбільш гучна сьогодні тема – це ринок землі, але ми будемо говорити про не менш важливу тему, зокрема про російський нахил зовнішньої політики в Офісі Президента. Про що мова? Мова йде про те, що поважні дипломати посольства США Вільям Тейлор, а також Колт Волкер під присягою в Конгресі дають свідчення про те, що радник президента Зеленського сповідує ідею, що це Україна розпочала війну, і не Росія винна, не Путін винен, а нібито навіть Порошенко винен в тому, що Україна вже шостий рік від Росії перебуває в агресії, перебуває під російською агресією. Про що це свідчить? В першу чергу це свідчить про те, що радник президента Зеленського з міжнародних питань є людиною, яка повністю ретранслює російські меседжі від нього. Я не знаю, чи мав він директиви від пана Зеленського на те, щоб говорити подібні речі, але саме він намагається дискредитувати Україну на міжнародній арені, адже намагається донести від офіційної української влади позицію про те, що в нас не агресія Російської Федерації відбувається, а громадянський конфлікт. Це є неприпустимим, тому більш детально про дії пана Єрмака розповідатимуть мої колеги, і про наслідки такої діяльності для України в цілому ми поговоримо. Слава Україні! Мене звати Орест Каракевич, лейтенант запасу Збройних сил України, служив з 2014 червня по травень 2017 року. Значить, ми провели своє таке маленьке розслідування по факту заяви пана Єрмака і пана Новікова, що їхні рідні брати були вбиті, загинули на Донбасі внаслідок війни. Хочу сказати, я одразу зайшов на сторінку до Дениса Єрмака, це брат радника президента Єрмака, і виявив, що він живий. Зокрема, 1 листопада цього року він запостив себе на сторінці фотографії з Айдару. От, я його згадав, так, ми з ним пересікалися у 2015 році, в батальйоні «Айдар» він не служив. Хороший хлопець, питань до нього нема, патріотично настроєний, до нього ніяких претензій. Вів службу в іншому підрозділі, але з нами на бойових завданнях не був, в складі батальйону «Айдар» він не був. Більше про те, де саме він служив, думаю, це вже ваша прерогатива вияснити. Факт залишається фактом, він живий. Щодо брата Ігоря Новікова, взагалі все набагато простіше. Він сам особисто написав коментарі до посту Романа Кулика, що його брат живий і знаходиться досі в лавах Збройних сил України, захищає незалежність України. Тобто, я, до речі, написав себе на сторінці в Фейсбуці пост про це, ви можете цей скрін цей там знайти. Отже, факт в тому, що брати і одного, і другого цілі неушкоджені. І виявляється так, що вони збрехали в США на цю тему. От, на рахунок ще би хотів сказати ще одна така ситуація. Знаєте, є приказка, що в часи війни люди уповають на Бога і кличуть солдата, а коли наступає мир, то Бога забувають, а солдата засуджують. До чого я це сказав? Уявіть собі ситуацію. В США на суді слідчий називає трьох кавалерів ордена Пурпурного серця ушльопками та інших ветеранів. Ви представляєте, що би було? А в нас таке, на жаль, можливо. До чого я це сказав? Зараз відбуваються суди над командою Марченка. Взагалі, ці суди вшиті білими нитками. Я не буду углублятися в цей процес. Це просто, я вважаю, катастрофа, коли судять українських воєнних, в принципі, за те, що вони вводили реформи в армію. Слава Україні! Всім доброго дня. Я лише на продовження скажу, що на сьогоднішній день негоже, коли Служба безпеки України починає займатися, а також і слідчі органів ДБР починають займатися речами непритаманними їхньому відомству. Замість того, щоб боротися з терористами, на сьогоднішній день ведуться переслідування за бойові операції 2014 року. Мене особисто також визивали до СБУ. Тим не менше, я хотів би звернути лише увагу на той момент. У них є чим зайнятися, а вивідувати за допомогою портновських судів державні таємниці і стратегічні плани Збройних сил
знаючи, що в принципі в відомстві ДБР протікає, як то кажуть, інформація і так далі, я вважаю, що це є ганебно, і ще раз наголошую, переслідувати людей, бойових офіцерів і солдатів за виконання бойових наказів в період війни – це взагалі абсурд. Слава Україні! Отже, коротко резюмуючи, пан Єрмак і пан Новіков збрехали про загибель своїх братів. Можливо, вони зараз вийдуть спростовувати це і будуть говорити про якихось інших братів. Сам факт того, що про тих братів, про яких вони говорили, вони збрехали суспільству і українським громадянам. Друге, пан Єрмак вводить в опану наших міжнародних партнерів, говорячи про те, що в Україні відбувається громадянський конфлікт. І третє. З огляду на вище сказане, є всі підстави говорити про вплив Російської Федерації через пана Єрмака, в якого є бізнес-стосунки з представниками і громадянами Росії, на пана Зеленського. Відповідним чином є всі підстави вимагати відставки пана Єрмака з посади помічника президента Зеленського. Дякуємо. Шановні колеги, дякуємо за увагу. Брифінг завершено.